Всім привіт! Сьогодні я вирішив розповісти про таку серію, як Скотт Пілігрим. Вийшла екранізація від Netflix, і вона виявилась трішки не тим, що я очікував. Для початку я хочу взагалі розповісти, напевно, з творця цих пригод, про Брайана Лі Омеллі. Сама ідея Скотта Пілігрима як комікса прийшла до нього не спочатку. Як і автор One Piece, який писав інші історії, а потім вже зміг перейти до більших, так і Омеллі почав свій шлях з Загубленої в морі. В цьому коміксі головна героїня, дівчинка-підліток, відправляється в подорож по різним місцям, веде розмови з людьми та іноді веде розмови сама з собою в своїй голові. Брайан Лі Омеллі аналізує почуття підлітків, дає читачу зануритися в роздуми та проаналізувати їх поведінку. Сама головна героїня передавала почуття самого автора, і це буде пізніше зрозуміло в інших його роботах. Цей комікс відрізняється від того тону, який буде в його наступній роботі. Познайомившись з коміксом «Загубленою в морі», вже можна зрозуміти, що автор намагається в своїх роботах аналізувати почуття людей та переносити все це в малюнках. Його наступна робота про Скотта Пілігрима є, напевно, самою цікавою його роботою, проте не ідеальною. Почнемо взагалі про що цей комікс. В ньому розповідається про життя 23-річного канадця Скотта Пілігрима, прихильника відеоігр, учасника музичної групи, в якій він грає на бас-гітарі, який живе в квартирі свого друга в Торонто. Йому подобається Рамона Флауерс, яка нещодавно переїхала в Канаду. Але щоб завоювати її серце, йому потрібно перемогти 7 злих колишніх Рамони. Так, опис може викликати деякі запитання у тих, хто не читав цей комікс, але після того, як ти його прочитаєш, ти розумієш, що автор намагається розповісти цікаву історію кохання під призмою відеоігр, фільмів та музики. І ось ці елементи змогли на диво передати емоції читача, як наче читач грає у гру. На протязі всіх томів, що автор пише, йде багато відсилань на ігри і всю гіківську культуру. Є і Сонік, Маріо, роботи і таке інше. Також автор намагається давати читачу якісь цікаві роздуми під час читання цього комікса. І на диво в коміксі немає постійних бійок. Персонажі можуть розмовляти і просто поводити себе нормально. Але якщо в коміксі стаються бійки, то вони будуть виконані масштабно та з відсиланням на ігри. Також в коміксі є музичні виступи, навіть є ноти, по яким можна зіграти справжню мелодію. Події у коміксах відбуваються впродовж цілого року. Взагалі, якщо дійсно дізнатися багато цікавого про цей комікс, то можна дізнатися, що Скотт є змальованим з самого автора Брайана Лі Омеллі, який також грав у групі та жив у зйомній кімнаті. Ось що в інтерв'ю розповідав Брайан Лі Омеллі. Скотт – втілення моєї юнацької мрії. Він безтурботний, його люблять дівчата, він б'ється як супергерой. У його віці я теж грав у групі, у мене з'явилися нові друзі, і мені хотілося їх чимось здивувати. Ім'я персонаж отримав завдяки пісні Пламтрі, яка мала назву «Скотт Пілігрим». Також ще цікаві факти. Сам комікс спочатку був чорно-білим і пізніше його розмалювали. Розмалював комікс Нейтан Фейрберн. У автора вийшло 6 томів коміксу, він випускав по одному тому в рік. Під час написання цього комікса перед 6-м томом з Брайаном Лі Омеллі зв'язалися Universal Pictures і запропонували зробити екранізацію його комікса з живими людьми. Він погодився на це. Також паралельно почалась розробка гри про Скотта Пілігрима. І про фільм я можу сказати, що він нормальний, але кінцівка відрізняється від варіанту, який був у коміксі. Режисером фільму був Едгар Райт. Він зміг перенести дійсно непогано самі фішки коміксу в фільм. Наприклад, ракурси, звуки в вигляді слів і таке інше. Але фільм провалився. Я вважаю, що сам фільм добре передає сюжет коміксу. Але коли ти вже знайомий з коміксом і всіма 6 томами цієї серії, а для глядача, який не знайомий з цим, мені здається, що він буде незрозумілий, він буде занадто швидким по подіям. Можливо, я не правий, напишіть в коментарях. І ось я можу перейти до того, що у мене почалось знайомство з цією серією, з гри Скотт Пілігрим.
І напевно, перше, що я відчував, коли грав в цю гру, це черепашки ніндзя. Так, зараз це звучить цікаво, але тоді, по відчуттям, це було дуже класно. Повернутися в цю атмосферу черепах через цю гру. Взагалі, якщо дійсно почати шукати, що насправді є натхненням, то можна дійсно помітити, що гра має стилізацію під River City на NES. Це також цікаво, бо після гри про Скотта Пілігрима River City випустять River City Girls, яка буде дуже схожа на гру про цього бас-гітариста. Взагалі, я вважаю, що ця гра є дійсно чимось цікавим, тому що команда розробників, художників та музикантів дійсно змогли створити те саме відчуття від тих ігор. За художній стиль відповідав Пол Робертсон, і він вважається дійсно талановитим художником зображуванні піксель-арту. І за це дійсно йому можна поаплодувати. Він зміг перенести дизайни з коміксу так, що воно ідеально вписалося в атмосферу гри. А поведінка персонажей та їх рухи виглядають дійсно проробленими. Наступними, хто зміг дійсно ідеально підійти до написання музики в рівнях, це група Анаманагуті. Кожен їх трек передає атмосферу рівня, в якому знаходиться персонаж або персонажі. Ця група досі виконує свої треки на великих фестивалях електронної музики, і люди йдуть на їхні концерти і навіть отримують задоволення від їхнього виконання. За розробкою гри також слідкував Брайан Лі Омеллі. Весь сюжет в грі йде по коміксу, але не переказується. Тобто, коли я почав в неї грати, мені стало цікаво, що ж відбувається між рівнями, чому деякі персонажі себе так поводять і таке інше. Після цього я й зацікавився цим коміксом. Взагалі, ця гра є також збірником відсилань на інші ігрові серії, десь на Double Dragons, десь на Черепашок Ніндзя, та навіть на Guitar Hero і таке інше. Гра взагалі нелегка, але в ній є магазин, в якому ви можете купляти спроби і інші речі для вашого персонажа. Тобто ви можете назбирати монетки, повернувшись на рівень, який ви вже пройшли, а потім піти в рівень, де є магазин, де більш вигідні товари для купівлі, і там купити спроби або інші речі. Також у цій грі є різні кінцівки. Правильною вважається та, в якій ми граємо за Рамону Flowers. Пізніше ця гра зникла з магазинів Xbox 360 та PlayStation 3, тому що закінчився договір з Universal Pictures, а гра була у вигляді віртуальної версії, фізичної копії не було. У 2020 році нарешті її повернули у фізичному виданні та для нових актуальних ігрових систем. І ось після великої перерви вийшла екранізація від Netflix. Вийшла екранізація від Netflix, і вона мені сподобалась десь 50 на 50%. Екранізацією зайнялась студія Science Saru. Це студія, яка робить анімаційні проекти в Японії. Цій студії вдалося дуже гарно перенести персонажів на екран, при тому, що якщо врахувати сам комікс, то персонажі більш деталізовані. Це мені сподобалось. Самі рухи персонажів та динамічні сцени теж гарно анімовані. Те, що вони покликали групу Анаманагуті, які писали музику до гри, щоб написати саундтрек, це також мені сподобалось. Ось деякі приклади треків, які мені сподобалися в цьому анімаційному серіалі. Але не сподобалось те, що цей анімаційний серіал рекламували як покадрову екранізацію. Показували ті самі кадри, які були і в коміксі та фільмі. Але історія виявилась зовсім іншою в анімаційному серіалі.
Замість екранізації комікса глядач отримав гарно анімований початок, як в коміксі, а далі продовження історії комікса з розкриттям персонажів. З іншої сторони, можливо, спрацював ефект неочікуваності, яку зміг створити трейлер. Тому цей анімаційний серіал зміг здивувати. Але я досі не проти, якщо автор все-таки вирішить екранізувати історію з коміксу. Підводячи підсумки, хочу сказати, що Скотт Пілігрім на диво виявився дійсно цікавим твором, який зміг об'єднати фанатів відеоігр та всієї гік-культури. Цей твір дуже сильно вплинув на сприйняття людьми ігор, ще до книги та фільму першому гравцю приготуватися. Комікс, фільм, гра, музика, а тепер і анімаційний серіал можуть познайомити глядачів з цікавими персонажами та світом Скотта Пілігріма. В кожному з цих творів є дійсно велика жага до розкриття цікавих ідей, або сюжетна ідея в анімаційному серіалі, або повага під час стилізації персонажів в піксель-арті, та ж сама повага до музики і так далі. Люди під час створення були дійсно зацікавлені цією історією і намагалися її передати до глядача. Я вважаю, що їм дійсно це вдалося. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатися на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу.